бачите, що, що робиться. Ну, це хоч до жінки пішло чуть-чуть відмило. Прибиральниця багатопрофільного ліцею Тамара Юрченко розповідає, що роботи їй останнім часом додалося у рази. Починаючи з минулого тижня, аби вберегти навчальний заклад від бруду, доводиться працювати понаднормово. Школа у нас взагалі чиста. Ольга Солдатенко каже, проєкт реконструкції сусіднього колегіуму триває з жовтня минулого року. Ремонтні роботи здебільшого ведуться напроти центрального входу до багатопрофільного ліцею. Не дуже була напруга велика, тому що дітей не було в школі. А зараз діти прийшли до школи, морозів нема, снігу нема. І ми бачимо, що кожного дня ми через деяку кількість грязі переходимо в школу. Це жах якийсь. У батьків учнів 99-го ліцею виникає чимало питань до підрядників, які виконують ремонтні роботи. Кажуть, неодноразово звертались по допомогу до кол-центру 1580 та створили петицію, у котрій вимагають від місцевої влади негайно відновлення території перед центральним входом і навколо ліцею. З моменту подачі петиції її підписало 376 осіб. Півтора місяці це стоїть в такому вигляді, нічого не робиться. Центральний вхід до нашої школи. Тут були зелені дерева, тут були насадження. Це все викорчували, кинули і поїхали. У мене тут вчиться син. У мене тут навчається син у 4 класі. У нас проблема почалася буквально минулого понеділка, тобто з першого дня після відновлення навчання. Увечері, коли тут не досить гарне освітлення, син впав прямо у цю багнюку та прийшов додому весь у бруді, тримаючи черевик у руках. Стало зрозумілим, щось потрібно з цим робити. Цю ситуацію можна вирішити хоча б спорудивши якісь дерев'яні містки через багнюку. Обов'язково треба класти асфальт, але коли ми його дочекаємося – невідомо. Директорка сусіднього навчального закладу Світлана Павлова каже, що постійно тримає зв'язок із підрядною організацією. Спершу були сильні морози, коли неможливо було працювати, а тоді розпочалися дощі. Та й ми бачимо сьогодні, дощ накрапає. В таких умовах, безумовно, неможливо зараз відновити асфальтове покриття, бо взагалі самі труби вже прокладені. Зараз треба тільки виваженості і трошки часу для того, щоб відновлений був асфальтове покриття і було зручно всім пересуватися територіями обох шкіл. Проєкт реконструкції території та комунікації Малої гуманітарної академії вартістю понад 18 мільйонів гривень реалізовує підрядна організація «Гарантстрой-2007», розповідає начальник територіального відділу освіти Хортицького району Олександр Годжик. Каже, замовником є департамент освіти і науки Запорізької міської ради. В кінці березня, початок квітня планується повне закінчення робіт, поновлення асфальтового покриття як в ліцеї, так і в Малій гуманітарній академії. Тобто, я думаю, що до кінця квітня ці роботи будуть завершені. Третину коштів на ремонтні роботи виділено з міського бюджету. Іншу частину грошей вдалося залучити завдяки допомозі міжнародної організації ПРООН, додає Олександр Годжик. На сьогодні є домовленість із районною адміністрацією, і мерія дає декілька автомобілів нашого підприємства «ЕЛУАД», який проведе прибирання, тому що пробували змивати, оскільки цеглина, вона змивається дуже, дуже важко. Ну, тобто, питання в роботі, ми, звичайно ж, також переймаємося тим, що велика кількість дітей проходить через ці, як кажуть, незручності. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.